А ще дуже люблять розказувати про свободу слова. Мовляв, а де ж мої конституційні права? Я можу говорити в Україні все, що хочу. Але ні, це не так працює. Конституційне право на свободу слова передбачає, що держава не буде переслідувати вас за висловлювання, які не суперечать закону. Ну, тобто, ви не поїдете у тюрму, якщо скажете, що не погоджуєтеся із політикою уряду, чи, можливо, що вам не подобається країна, у якій ви ведете бізнес, чи навіть за те, що вас бісить українська мова. Але це не означає, що якщо ви верзете дурниці, публічно ображаєте та зневажаєте Україну та українців, люди не мають права на це відреагувати. Мають, бо мають таке ж саме право на висловлювання своєї позиції. Так працює інститут репутації. В тюрму вас не посадять, але ви втратите гроші, втратите повагу оточуючих і витратите дуже багато часу, грошей та нервів на відновлення своєї репутації. Це дуже болісно та неприємно. Але якщо у бізнесі та серед інфлюенсерів цей інститут репутації вже почав працювати, то в українській політиці, на жаль, про нього згадок практично немає.